На календарі 12 березня, субота. Сонце зійшло о 6 годині 10 хвилин, захід о 17 годині 54 хвилини. Місяць у Тельці, де п'ята місячна доба. За народним календарем 12 березня – День Архипа. Поява звичайної птиці-вівсянки знаменувало наближення теплих весняних днів. Раніше помічали, якщо на небі зірки блищать і мерехтять, до холоду. Цього дня виряджені дівчата закликали сонце, щоб воно котилося до літа, щоб за сонцем летіли перелітні птахи, щоб прийшли на поля весняні дощі. А ось якою буде погода, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 12 березня 2016 року у Миколаєві та області хмарно, вранці, вдень та ввечері дощ. Вітер східний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 70%. В Миколаєві нічна температура плюс 3, а вдень плюс 10. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 5, плюс 7, а вдень температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 6, плюс 11. Це був прогноз погоди. Вдалого дня на все добре!